замінимо складене іменоване число простим – 4 см 7 мм. Запишемо складене число як суму простих – 4 см додати 7 мм. Згадаємо, в одному сантиметрі 10 міліметрів. У нас є 4 сантиметри, в 4 рази більше. Тобто потрібно 10 помножити на 4. Буде 40 міліметрів. Сорок міліметрів додати 7 міліметрів буде 47 міліметрів. Отже, 4 сантиметри 7 міліметрів – це 47 міліметрів.